Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте плиточника, запрошую в відкриту групу в Telegram. До вашої уваги хочу зробити невеличкий огляд плиткорізів на довжину різу 3200 мм. Це плиткорізи для великого формату. До вашої уваги найдешевші представники цих плиткорізів, які постачаються під різними торговими марками. Перед вами хочу зробити порівняння між плиткорізом Stark, це постачальник Alcest, і плиткоріз Heizer, постачальник Budpostach. Звісно, є ще схожі плиткорізи, які раніше почали надходити в Україну. Це торгова марка Fixtool. І тому вже торгова марка Fixtool і їхня робота здобула деякий досвід. Тому я детально вже знаю, як вони працюють, які плюси і мінуси цих плиткорізів. Цей плиткоріз під торговою маркою Fixtool був на батлі і показав нормальні результати. Головне, він ріже. І це саме головне в цьому питанні. Звісно, є ще торгова марка Yato, яка постачає схожі дуже плиткорізи, але у них каретка не погружна, а вона на роликах і бігає зверху. Я рахую, що принципове питання каретки – це щоб вона була погружна і щоб вона не виймалася з шини. Бо це, як на мене, великий плюс. Так, тепер я дуже коротко зроблю порівняння між Старком і Хейзером. Вони взагалі нічим не відрізняються, крім кольору. Ні комплектація, у них однакова комплектація, що розламувачі, великий розламувач, що маленькі розламувачі, що показники для швидкого налаштування відстані, коли ви ріжете, що 3 присоски в комплекті. Присоски відрізняються тільки кольором. Тут червоний колір на Хейзері, тут більш оранжевий колір на Старкі. Резина, сама структура, вона однакова, воно повністю однаково, вони випускаються на одному заводі. Однакові повністю каретки, тільки різець, тут стоїть хейзерівський різець, тут стоїть старківський різець. По досвіду, що можу сказати, що вони приблизно однаково ріжуть. Але хейзерівський різець вкритий титаном, але в принципі глобально вони однаково ріжуть і однаковий ресурс. І так само ключ в комплекті і там, і там. Розламувачі, ось такі ще щипчики, розламувач повністю однаковий. Можна сказати, що вони повністю однакові. Тільки Старк заморочився на надпис, а Хейзер навіть і на надпис не заморочився, ніякого надпису немає. Тому, коли ви будете вибирати, який же плиткоріз з них купляти, купляйте дешевший плиткоріз. Це буде саме найкраще рішення. Так, давайте тепер, з чого вони складаються. Вони складаються ось таких 3 шин. Ці шини мають резинки, щоб вони не їздили. Бачите, тут резинки. Хоча ці резинки вони досить швидко спадають. Тому ви не розраховуєте, що вони будуть довго у вас служити. Кріплення у нього тільки з одної сторони. Бувають шини, які кріпляться з 2 сторон. Кріплення дуже просте. Тут 2 пази, тут кріплення. Ви стягуєте за допомогою шестигранничка. І він готовий до роботи. Як на мене, дуже просте і швидке рішення. Дієве. Таких іде в комплекті 3 шини. Ви бачите, що я їх ось поставив, під'єднав на загальну довжину 3 метри. Вони алюмінієві. По ним ковзують ось така каретка. Давайте роздивимося каретку. Вона погружна і це плюс. Тут можна, в принципі, заморочитися і поставити менший ролик, ніж той йде, який в комплекті 22-мм на підшипнику. Можна і менший, в принципі, поставити, тому що вона погружна. Вона ковзує по ось таким втулкам. Коли воно нове, то воно нормально ковзає.
фікстул не постачав окремо ці втулки. І з часом, коли плиточник брав на великий об'єм робот, ці втулки стиралися і починався люфт. Але зараз я виясняв і у Альцеста, і у Будпостача, вони обидва обіцяють, що ці втулки будуть постачатися як запчастина. І це дуже важливо, коли вони постачаються. Перше, що стирається, ці втулки. І починається люфт. Так, заходимо. Він дуже легко ковзає. Є перехід, бачите, тобто він цепляється. Ну я так розумію, що або пластик стершиться, ну він чуть-чуть цепляється. Я впевнений, що не буде ніякої відхилення при різанні. Ви бачите, що можна працювати одною рукою, ви натискаєте і працює різець. Все просто і зрозуміло. Слідуюче питання. Оцей розламувач. Як не дивно, цей розламувач показав себе дуже добре при розламуванні плитки при батлі. Він випередив навіть деяких іменитих розламувачів. Тому я впевнений, що цей розламувач, хоча він і простий, хоча він і дешевий, але він заслуговує на увагу і він буде працювати. Якщо у вас дуже тоненька плитка, там 4 мм, то є ось такий розламувач вручну. Ви краще можете, скажімо так, ламати, краще чути плитку, краще чути розлом. Дуже мало їми користуються. Зазвичай їх треба 2, щоб якісно ламати плитку з 2 сторін. Але це також по досвіду. Присоски. Присоски стандартні китайські. Вони відрізняються чим? Що вони добре працюють на гладкій, на легко шероховатій поверхні, а вже як буде більш-менш серйозна шероховатість, то вони не працюють або працюють дуже короткий термін часу. Але ви бачите, от подивіться, яка тут шероховатість, тут стіл, тут бачите, він покоцаний, і вона, бачите, вона тримає. Тому, як на мене, ви ж не назавжди кріпите, ви кріпите на якийсь невеличкий час, щоб у вас час був відрізати. І на цей час цій присоски вистачить часу, щоб відрізати плитку. Що в комплекті йде? Ось такий чехол, в який поміщаються всі причандали, поміщаються цей чехол, і вам дуже зручно переносити оце все. Давайте я покажу. Тут якраз я не розбирав, це стартівський. Тут видно, як тут що лежить. Бачите, вставку навіть є паспорт, навіть українською мовою. Бачите, Старк заморочився. Хейзер не заморочився. І ось тут ось так скріплені 3 направляючі, кожна 1,10 м, загальна довжина 3,20 різу. І, звісно, в ці карманчики можуть поміститися всі запчастини. Тому, які мої рекомендації? Якщо ви не плануєте займатися великим форматом, от вам дали об'єкт, треба один об'єкт відпрацювати, то можна купляти цей плиткоріз. Він реально працює, це перевірено. Але якщо ви професійно займаєтесь плиткою, то треба роздивитися інші, більш значно дорожчі моделі. Бо цей варіант дуже економ-класу, але працює. В принципі, я все розповів, що хотів. Хочу звернути увагу, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!